Оці 6-7-8 місяців, які від початку, від приходу Зеленського до влади і там до Нового року приблизно, така політична воля була. І було бажання, власне, змінити всі ключові правила. Олігархи, окремо, ви займаєтеся собі економікою, ви не крадете з бюджету, до нас з хабарями не підходите. Ви не впливаєте на державну політику. Ми ці правила намагалися встановити і їх повністю виконувати. Там, ну, це, зокрема, одне з таких правил. А зараз цього всього немає, і ми знову повернулися до тієї схеми, за якою країна, на жаль, жила там ці всі останні 30 років фактично. Є там певні клани, певні олігархи, яким на відкуп віддають державні монополії, вони за рахунок цього живляться, і знову ж таки потім купують своїх суддів, прокурорів, міліціонерів, чи поліцейських, чи чиновників, чи міністрів. І ми знову таки повертаємося в оцю, ну, периферію, цю канаву, mm-hmm. фактично це болото. Вирватися з цього можна тільки радикальними заходами, і треба, ну, бути надзвичайно рішучим і цього не боятися. Але для цього, знову ж таки, треба, перше, люди, які будуть готові це зробити, яких немає в оточенні президента. Для цього потрібна політична воля самого президента, щоб він хотів це зробити, ну і, власне, з цим залишитися в історії. Цього, знову ж таки, я не бачу. І ми ж то бачили через докази, те, як була вкрадена та сама труба Медведчука. Те, як формувався пул інформаційний в руках Медведчука, фактично в руках Росії. Ми аналізували докази, ми ж тоді почали збирати докази, ми отримали інформацію від наших іноземних колег. Тобто ми це бачили вже, ну, не через статті в газетах, в засобах масової інформації, а через реальні докази. І ці всі докази датовані 17-18 роком. Тому, коли зараз люди п'ятого президента себе б'ють в груди і називають єдиним рятівником країни себе, ну, це, м'яко кажучи, неправда.